Фонду соціального захисту телемарафон пропагує ідеї милосердя, любові до ближнього, піднесення християнських цінностей. Цьогорічний захід відбувся 17 січня і проводився уже 9-й раз. Він традиційно проходить у приміщенні Волинського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. І участь у ньому беруть 8 релігійних організацій Волині, які входять у склад Волинської ради церков. Транслюється в прямому ефірі на каналі Волинського державного телебачення. Цікаво, що останні 2 роки цей захід в онлайн-режимі транслюється на 94 країни світу. Тобто ми це проводимо не лише всередині Волині, що це наш телерадіомарафон, ми тут ним керуємо, розпоряджаємося коштами. Це ще своєрідна така приклад для українців, які є за межами Волині, за межами України. І вони також мають можливість долучатися до цього телерадіомарафону. Хочу повідомити, що усього було зібрано цього року 120 451 гривня. Лише у приміщенні Волинського обласного академічного українського музично-драматичного театру Шевченка було пожертвовано 7898 гривень. У скарбничках, які були розміщені у супермаркетах, сума пожертв становила понад 2655 гривень. Окрім того, 166 організацій, підприємств та мешканців області перерахували кошти на рахунок марафону. Кошти, зібрані, які під час телемарафону, були акумульовані у спеціальному рахунку обласного відділення Товариства Червоного Хреста України, що був відкритий за нашим сприянням виключно для цієї мети. На ці кошти Волинська рада церков придбала побутову техніку, яку прозоро розповсюдила серед малозабезпечених верств населення та окремих організацій. Так у цьому році допомогу отримали 78 мешканців області та 2 установи. Усього за роки, коли існував телемарафон, було пожертвовано 1 122 751 гривня, а допомогу отримали більше 1000 осіб та організацій. Звичайно, що якщо ви подивитеся на те, що ми проводимо, то воно має динаміку росту. Не завжди фінансово, бо все це залежить від обставин життя, які складаються, і практично від того, що мають люди, як розвивається економіка, які обставини в житті держави і області, відповідно, є і наповнення фінансове. Але я вважаю, що головним є те, що ми приймаємо в цьому участь. В окремій конфесії в себе, на своїй території, зі своїми планами, але найбільш важливіше, що ми до справ милосердя всі маємо відношення, всі як один. І немає ні більше, немає ні менше. Є бажання творити милосердя по заповіді Божій. Тому подяка сьогодні всім керівникам церков, представникам, подяка меценатам, які приймали в цьому участь. Ми не ставили собі за мету, як деякі роки, нагороджувати персонально цих людей. Цього року такі обставини. Я думаю, що більші нагороди, це певне заохочення, це буде наступний рік, але основна нагорода – це від Бога. Він нагородить цих людей, і те, що не додали люди на землі, хай буде додано і віддано на небесах. Тому дякую всім за ту участь, яку ви приймаєте, і бажаю, щоб ми і далі такі ж були дружні в справах милосердя, в справах благодійності на території Волинської області. Те, що сказав голова обласної державної адміністрації сьогодні, що про наші показники, моя особиста точка зору, це, власне, є те, що ми разом, тобто всі церковні служителі разом показуємо єдність. А коли є єдність, легше приймати рішення. Не одне із обласних центрів і адміністрацій не мають такої ради церков при обласній державній адміністрації. Це свідчить про те, що вони кожен пробує вирішити проблеми самотужки. А ми тут навпаки показуємо дружність, підтримку. Я би навіть сказав, десь не заважаємо працювати, а це теж визначальний фактор.
є можливість приймати швидкі, правильні і продуктивні рішення на майбутнє.